Доброго дня, шановні глядачі, в ефірі телеканалу «Миколаїв», програма «Це вас хвилює», студія працює Марина Шкорупська. І сьогодні моя гостя Таміла Володимирівна Сербульова, заступник директора Департаменту соціального захисту населення Миколаївської обласної державної адміністрації. Доброго дня. Доброго дня. Ну, якщо ви на студії, то звісно, що тема буде така гостра, тому що завжди ви приходите до нас з темами, які хвилюють певний прошарок наших глядачів. І сьогодні ми говоримо про соціальний захист громадян, постраждалих внаслідок аварії на Чорнобильській АЕС напередодні 14 грудня, дня вшанування ліквідатора. І я нагадую, що працюємо ми в прямому ефірі, тому телефонуйте обов'язково, якщо у вас виникнуть питання за номером телефону 76 92 42, який періодично буде з'являтися на ваших екранах, і ми відповімо на всі ваші питання. Отже, Таміла Володимирівна, скільки в нашій області проживає постраждалих внаслідок аварії на Чорнобильській атомній електростанції та безпосередньо ліквідаторів аварії? В області підтримується в актуальному стані єдиний державний автоматизований реєстр пільговиків, до якого включена також ця категорія осіб. Відповідно до цього реєстру, станом на 1 грудня в нашій області проживає майже 7 тисяч громадян, які постраждали внаслідок аварії на Чорнобильській АЕС. Це до цієї кількості відноситься 344 особи – це особи, які мають першу категорію. Майже 3 тисячі – це друга категорія. 1500 – це діти, які постраждали внаслідок аварії на Чорнобильській АЕС. І, на жаль, в нашій області є 3 дитини-інваліди, які мають захворювання, яке теж пов'язано з наслідками аварії на Чорнобильській АЕС. Якщо ми кажемо про ліквідаторів, то на сьогоднішній день їх в області 2739. Така вагома цифра досить таки. А ось ті категорії, які ви називали, чим вони відрізняються? Можете пояснити? Вони відрізняються і пільгами, і коли призначається пенсія, це впливає і на розмір додаткової пенсії. Внаслідок Чорнобильської катастрофи є додаткова пенсія до основного розміру пенсії. Тому ця категорія відрізняється. Наскільки я пам'ятаю, досить часто виникали раніше питання щодо визначення статусу постраждалих. Чи є зараз такі проблеми? Так, вже більше 29 років минуло з того дня, коли здійснилося цей жах. Але на сьогоднішній день теж виникають питання щодо встановлення статусу, щодо підтвердження документами вже отриманого статусу. В області працює створена і працює комісія при державній адміністрації, яка розглядає питання щодо встановлення статусу. Також на цю комісію звертаються громадяни для того, щоб отримати дублікат посвідчення, тому що посвідчення – це є єдиний документ, який дає право на отримання тих чи інших пільг та компенсацій. Цього року вже було розглянуто, було подано 140 особових справ на розгляд цієї комісії. Більшість розглянута, 112 було статус присвоєно або видано посвідчення. Якщо з цієї кількості звернень, то 48 звернень було безпосередньо від ліквідаторів. А які саме пільги, якщо ми говоримо про пільги, які саме пільги надаються постраждалим та ліквідаторам, зокрема? Існує державна програма – це соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. До цієї програми належить декілька напрямків. Тобто це перше – виплата компенсації на продукти харчування. Розміри цих компенсацій встановлюються щорічно Міністерством соціальної політики для кожної області окремо. Тобто цього року для Миколаївської області було визначено для першої категорії 297 гривень компенсація щомісячна, для другої категорії 148,50.
Розміри ці з серпня місяця були переглянуті і збільшені. Для Миколаївської області це розміри 392,40 і 196,20 для другої категорії. Взагалі, по даній програмі, за 11 місяців 2015 року було виплачено 6,4 мільйони гривень, тобто на компенсацію за продукти харчування. Також відноситься сюди програма за шкоду, компенсаційна виплата за шкоду заподіяну здоров'ю та допомога на оздоровлення у разі звільнення. Зокрема, надаються одноразові компенсаційні виплати учасникам ліквідації. Що це? Яким чином вона надається? Вона надається, якщо людина звільняється, то при звільненні їй виплачується якась компенсація від підприємства. І так як людина має статус постраждалої внаслідок Чорнобильської катастрофи, виплачується ще додаткова компенсація. Також, якщо людина отримала інвалідність, теж виплачується компенсація в залежності від групи інвалідності. Взагалі, якщо так дивитися, то який вік охоплюють? От, ну, діти ви відокремили, а взагалі якого віку люди відносяться до цих категорій, про які ми говоримо? Ну, від віку воно не залежить. Якщо людина має право, тобто є документальне підтвердження, що або особа приймала участь у ліквідації в роки 86-88, або це постраждала особа, тобто вона була переселена з зони Чорнобильської аварії на Чорнобильської катастрофи, на Чорнобильської атомної станції. Тобто в даному випадку вік тут немає. Ні, ну, зрозуміло, що немає значення вік, але все ж таки, якого приблизно віку ці люди? Ну, ці люди від 40 і до пенсійного віку, да, тому що вони вже є багато пенсіонерів, які мають право на пенсію. Тому вік такий. І сьогодні хотілося б запитати, тому що у нас дуже багато переселенців із зони АТО, так, якщо чи поповнилися ряди ліквідаторів або постраждалих за рахунок переселенців, і як вони отримують цю допомогу? Переселенці, якщо вони прибувають до нашої області, по-перше, вони повинні, як і інші категорії осіб, зареєструватись і отримати статус внутрішньопереміщеної особи. І якщо людина вже отримувала за попереднім місцем проживання якісь види компенсації, ті ж пенсії, то вона надає заяву, пише, ми, управління соціального захисту населення, роблять запити на отримання довідок атестатів, якщо особа не надає їх сама. І коли приходить довідка атестат за період, який було виплачено або компенсація, або якісь види допомог за попереднім місцем проживання, вони продовжуються виплата в Миколаївській області. Якщо неможливо отримати довідку атестат, в такому разі виплата поновлюється, так як особа надає посвідчення ліквідатора. Виплати поновлюються з місяця, коли особа звернулася до органів соціального захисту населення. Дякую за відповідь. Я нагадую нашим глядачам, що ми працюємо в прямому ефірі, тому ми можемо вас почути ваші питання з даної теми щодо ліквідаторів та постраждалих внаслідок Чорнобильської АЕС, аварії на Чорнобильській АЕС. 76-9242 номер нашого телефону. Телефонуйте, ми обов'язково відповімо на всі ваші питання. Отже, я не дарма питала про вік людей, тому що, ну, з віком у всіх нас погіршується стан здоров'я. А у людей, які постраждали внаслідок Чорнобильської АЕС, звісно, ще є свої якісь наслідки, які можуть нашарюватися, і погіршення стану здоров'я, воно, звісно ж таки, вагоме. І одним з напрямів соціального захисту постраждалих громадян є санаторно-курортне лікування. Як зараз вирішується цей шар роботи з постраждалими та ліквідаторами, наскільки держава може забезпечити
саме цю категорію пільги. Ну, не пільги, а послуги, можна так собі мовити. Ну, це свого роду є пільгою. На сьогоднішній день законом передбачено право на отримання санаторно-курортного лікування або путівки на оздоровлення громадянам першої категорії та дітям-інвалідам. Взагалі, в попередні роки придбаванням путівок для оздоровлення даної категорії громадян займалось Міністерство соціальної політики України. Тобто проводився тендер, була закупівля путівок відповідно до заявок наданих з областей. На сьогоднішній день, з цього року, вже цим питанням займаються на містах. Тобто, як і раніше, до 15 жовтня люди надають заяви та висновки, медичні висновки, до якої нозології необхідно лікування. І органи соціального захисту населення надають до Міністерства соціальної політики свою потребу на наступний рік. Якщо в 2015 році заяв таких в області було 89, то міністерством було профінансовано нашу область для закупівлі путівок на оздоровлення 100%. Тобто, всі були забезпечені? Всі, хто хотів отримати путівку на оздоровлення, вони путівку отримали. На 16-й рік вже таких заяв було надано від 103, якщо в 2015 році таких заяв було 89, то на 16-й рік ми вже дали заявку до Міністерства соціальної політики в кількості 103 особи. Ну і які очікування у вас? Чи ви не можете до останнього сказати, наскільки буде? Ну, буде розглянуто бюджет, будуть виділені кошти. Взагалі, в 2015 році всі види компенсацій виплачувались вчасно, без заборгованості. Тобто, щомісяця органи соціального захисту населення надають свою потребу і фінансуються вчасно, кожного місяця, без затримки. Дякую. А от таке, ви називали кількість 7 тисяч постраждалих, 344 особи першої категорії і 89 тих, хто звернулися. Чому не звертаються? Чи є якась черга? Чи бояться, що не отримують те, за чим звертаються? Ну, в даному випадку або людина взагалі не хоче нікуди їхати. В даному випадку можливо оздоровлення за рахунок місцевого бюджету в області. Тобто це люди, які не бажають виїжджати за межі Миколаївської області, вони можуть отримати путівки в Миколаївській області. Це і санаторій «Інгул», і санаторій «Перемога». 89 осіб, які звернулися за отриманням путівки, вони її отримали і в даному випадку інформаційно-роз'яснювальна робота ведеться в кожному управлінні соціального захисту, в кожному районі, місті, області. Тому це та потреба, яка є. Скарг на те, що людина була не забезпечена путівкою, таких скарг у нас немає. І якщо постраждала особа потребує не просто оздоровлення, а лікування в стаціонарі? Адже зараз це також така вагома стаття розходів. Як вирішується це питання? В області визначено 8 спеціалізованих медичних закладів, в яких можуть лікуватись громадяни теж першої категорії. В області було виділено на 2015 рік 244 тисячі на забезпечення лікування. Було управлінням департаментом соціального захисту населення було заключено угоди, тобто розподілено між медичними закладами кошти і заключено угоди з медичними закладами і аптеками для поставки медикаментів до медичних закладів. Таких закладів, як я казала, в області 8 – це обласна лікарня, обласна дитяча лікарня, лікарня швидкої допомоги, Жовтнева центральна лікарня, також це лікарня Южноукраїнську, міста Вознесенська. На сьогоднішній день
Ми вже витратили 161 тисячу з виділених коштів, проліковано майже 150 осіб. На решту, якщо не будуть люди лікуватись, на решту до кінця року будуть закуплені медикаменти як резерв для наступного року. На наступний року. Рік. Так. А раптом на наступний рік буде більше, так, потреба. Більше, так. І чи є якісь допомоги чи пільги, які існують у нас тільки на місцевому рівні, тобто на Миколаївщині? Так, в області діє комплексна програма «Турбота», відповідно до якої щорічно виплачується ліквідаторам, громадянам першої категорії виплачується одноразова матеріальна допомога, яка кожного року збільшується на 10%. Якщо в минулому році цей розмір складав 1210 гривень, то в цьому році воно було виплачено в розмірі 1331 гривня для кожної особи. Також такі ж розміри були виплачені на місцевому рівні, тобто з районних і міських бюджетів. Також в області діє програма забезпечення ліками при амбулаторному лікуванні. Тобто, якщо особа не лічиться в спеціалізованому медичному закладі, то по рецептам лікарів вона може отримати пільгові препарати в аптеках. До цієї цьому році було виділено 1 340 000 на цю програму. Вже на сьогоднішній день ми маємо використання цих коштів на 85%. І також до цієї програми належить ще і безкоштовне зубопротезування. Це і рецепти в аптеках, і безкоштовне зубопротезування. Також за рахунок державного бюджету дана категорія осіб має право на отримання пільг за житлово-комунальні послуги, за тверде паливо, послуги зв'язку, на проїзд. Також отримуються і субсидії. Взагалі за 11 місяців всіх видів пільг дана категорія отримала на 4,7 мільйонів гривень. Це на місцевих рівнях? Ні, це на державному рівні на 4,7 мільйони. Угу. І вже, як ми говоримо, напередодні Дня вшанування ліквідатора, 14 грудня, сьогодні у нас 10-те. Які заходи плануються, коли вони будуть відбуватися? Як і в попередні роки, в цьому році 11 грудня планується в 9 часов панахіда за загиблими, померлими учасниками ліквідації в капличці Святого Миколая на вулиці Адміральській. І в 10 годин це буде святковий урочистий захід з покладанням квітів. Відбуватись він буде в приміщенні головного управління надзвичайних ситуацій по Володарського 1. Всіх бажаючих запрошуємо до участі. Це ваші сумісні заходи, так? Так. Угу. І наостанок хотілося б від вас почути, взагалі, як ви оцінюєте от стан отої допомоги. Цифри, просто цифри – це одне. А взагалі, яку, можливо, психологічну допомогу можуть отримати в ваших закладах? Куди звертатися, якщо щось незрозуміло? І як на сьогодні ви оцінюєте стан допомоги не тільки матеріальної пільги, але взагалі людської допомоги ліквідаторам та постраждалим? Ну, в даному випадку дуже велика підтримка, я вважаю. Це коли особа звертається до соціального захисту для того, щоб отримати підтвердження статусу. Ви розумієте, що стільки 29 років минуло, і не всі документи збережені. Тому дуже багато робиться запитів як по Україні, так і за межі України для того, щоб підтвердити право людини. Якщо людина отримала статус в 97-му році і на сьогоднішній день звертається за призначенням пенсії, для призначення пенсії одного посвідчення потрібно підтвердження, так? Да, підтвердження, і підтвердження повинно бути первичними документами, скажімо так.
Тому, коли людина стикається з тим, що вона не може підтвердити статус, який вона має, це, я вважаю, дуже тяжкий момент для людей. І комісія, яка створена, вона допомагає в отриманні і документів. Якщо на місцевому, на обласному рівні не виходить допомогти людині, при Міністерстві соціальної політики теж працює комісія по розгляду спірних питань, на які і теж направляються документи. Що стосується допомоги, то в даному випадку і на державному рівні перша і друга категорія, ви знаєте, що з 1 липня пільги надаються деяким категоріям, надаються з урахуванням доходів. Угу. Тобто є кількість пільговиків, які втратили право на пільгу, тому що доходи перевищують 1710 гривень. То дана категорія осіб пільгу отримує незалежно від доходів, рівня доходів сім'ї. І працюють і спеціалісти в районних управліннях, також працюють фахівці соціальної роботи і фахівці центрів соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, які намагаються підтримати, допомогти. Якщо це психологічна допомога, теж працюють психологи. Тобто я вважаю, що в даному напрямку робиться все можливе і на місцевому рівні. Ну і побажання напередодні дня вшанування ліквідатора. Тому що якщо говорити тільки про день вшанування ліквідатора, то, судячи з того, що ми сьогодні почули, це дуже маленька краплинка порівняно з тим, що робиться протягом всього року. А так, на сьогоднішній день з 6-го року прийнят указ про вшанування, про проведення цього дня. І працює в даній сфері вже багато часу. Я бачу таку дуже сумну статистику, що чорнобильців в нашій області зменшується. Як в нашій області, так і в Україні. Тому хочу побажати міцного здоров'я. Міцного здоров'я, миру, злагоди, щоб ваші сім'ї жили під мирним небом, щоб у вас була все те, що ви бажаєте для своїх сімей, щоб діти росли щасливими і в мирній країні. Дякую вам. З нами сьогодні була Стрибульова Таміла Володимирівна, заступник директора Департаменту соціального захисту населення Миколаївської обласної державної адміністрації. Це була програма «Це вас хвилює». До зустрічі в ефірі. Через четвер ми знову зустрінемося і знову будемо говорити про соціальний захист громадян. Отже, залишайтеся з нами.